попри шалений спротив у цій сесійній залі щодо режиму спецконфіскації грошей Януковича, останнім часом було врешті-решт затверджено режим спецконфіскації і 1,5 мільярда доларів зараховані до державного бюджету. Це командна робота Народного фронту, Ради національної безпеки і оборони і Генеральної прокуратури. Скажіть, будь ласка, чи передбачаєте ви можливість при розподілі цих надходжень до державного бюджету для продовження реформи по децентралізації і об'єднаних територіальних громад профінансувати ЦВК для проведення місцевих виборів, раз. А по-друге, після введення безвізу, чи передбачаєте ви можливість виділення додаткових 200 мільйонів гривень на Державну міграційну службу для того, щоб обладнати додаткові пункти видачі біометричних паспортів? Дякую. Дякую за ваше запитання. Насправді, перший транш вже потрапив на рахунки Державного казначейства держави. Але, як ми знаємо, що всі ці розподіл цих коштів буде відбуватися за рішенням Верховної Ради України за пропозицією уряду. Ми хочемо провести консультації з коаліцією для того, щоб визначити, в яких напрямках, з коаліцією, з президентом країни, визначити, в яких напрямках ці кошти ми можемо пропонувати до використання. Моє переконання – це питання оборони, це питання інфраструктури. Інфраструктура може бути освітня, медична, це може бути будівництво, посилення будівництва доріг або інших об'єктів інфраструктури. Це буде мати дві складових. З одного боку, підвищення обороноздатності і, або покращення умов інфраструктури нашої, якості інфраструктури. І з іншого боку, це буде сприяти розвитку національної економіки, економічного зростання. Дякую.